Козацькі ігри влаштували в Національному університеті імені Василя Сухомлинського. Військово-патріотичний захід проводиться у виші вже втретє і приурочили його до Дня захисника України, що відзначатиметься за тиждень. Одним з пріоритетних напрямків роботи зі студентами є військово-патріотичне виховання, тож такі заходи організовують залюбки. Ми вирішили проводити такі заходи, які не тільки є, власне, іграми, а і таким заходом, який дисциплінує, який формує погляд на те, що насправді кожен із тих, хто бере участь, вони повинні відчувати себе як славних прадідів, великих правнуки завзяті. На козацьке свято завітали і воїни, ветерани ТО, а також діючі військовослужбовці. Для усіх присутніх підготували концерт. Поруч розгорнулися майданчики з виробами за національною тематикою, а частували гостей справжньою козацькою кашею. Насправді куліш – це похідна їжа для козаків, вона готувалася трошки інакше, але ми розуміємо, що ми зараз не в поході, у нас було трошечки часу, тому ми вклали душу в цей куліш, бо він у нас сьогодні перше приготовлений, якраз копчений під черевик, ми можемо додати сюди, він смачний, багатий, з димком. Такий козацький дух прийшовся усім до душі. У нас був такий флешмоб, і я у Сергія Пороскуна попросив шаровари. І коли я робив реально національний наш наряд, я почував цю всю енергетику, і тепер хочу передати це молоді і студентам. Я вважаю, це важливо – знати, звідки ми, які наші корні, які були наші традиції. Потім команди зійшлися у двобої на футбольному майданчику. Чудовий заряд спортивного натхнення отримали всі учасники козацьких ігор. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».